Ну, нічого собі ви тут улаштували, молодики. Скільки років малу топчу, а цей ваш Херантін уперше бачу. Добре, що хоч у дяді Льоні все продумано. І укриття на викид, і закусь. Ну що, А чим займається провідник? Допомагає людям дістатися куди треба і не по частинах. Ну, або брешуть, що знають. У будь-якому разі кудись тебе доведуть. Лін задумає, що я надто новачків оберігаю. Каже, що тільки от розумієш, він одного разу пішов сам. І тепер уже більше нікуди не... А чим за... Доброго шляху, легкої дороги. Треба було у вартівці пару аптечок. А, гаразд. А то ще розтріпає хто-небудь. Знаю що. Наші аптечки. Полікуй. Фактища. А зараз що? Ту.
Можлива загроза. Руками.
Усім бути на поготові.
Зачепило мене!
Куда газуешь?